Здоровенькі були, шановні глядачі! З вами знову Віталій Бойчук та магазин «Планета Залізяка». Сьогодні пропонуємо вам відеоогляд горизонтального 4-тактного одноциліндрового дизельного двигуна водяного охолодження української торгової марки «Заря SH-101». SH-190 – це номер двигуна під маховиком SH маркування заводу, 190 вказує на номер двигуна 10 кінських сил. Використовує дизельне пальне близько 0,8-0,9 літра на мотогодину. Має паливний бак на 7 літрів, а також має сотовий радіатор. Паливна система надійно захищена двома фільтрами, які знаходяться один в баку, інший знаходиться в металевому відстійнику. Система запуску як ручна з допомогою корби, так і електростартер. Повітряний фільтр, залізно-масляний в ванні. Є інформаційні наліпки, що потрібно чистити та доглядати кожні 8 годин польової роботи. Кришка розподільчого механізму виконана з міцного човуну. На кришці розподільчого механізму розташована заливна горловина, в якій знаходиться масляний щуп, за допомогою якого перевіряємо рівень мастила та ступінь забруднення. Також на кришці розподільчого механізму знаходиться важіль газу та датчик тиску мастила. Дуже частенько наших покупців хвилює, де ж знаходиться масляний фільтр, а він знаходиться в піддоні. А також в піддоні в передній частині двигуна знаходиться зливна пробка на мастило. Часто покупці нас запитують, де ж знаходиться масляний насос. Масляний насос двигуна номер 190 знаходиться в передній частині під маховиком. Також в передній частині під фарою знаходиться сапун. Мотоблочний двигун «Заря SH-101E» з електростартером стандартної комплектації має двох- або трьохручійкових шків для приводу клінеременної передачі. Але по бажанню покупців можемо встановлювати і 4- і 5-приводний шків. Тут розташований натяжний ролик рівня вентилятора охолодження. В самому корпусі вентилятора розташований генератор. Надаємо вам вигляд задньої частини двигуна, де розташований повітряний фільтр, ми вже про нього розповіли. Поряд знаходиться глушник, а також в верхній частині головки знаходиться форсунка, клапанна кришка, декомпресор, і в нижній частині головки знаходиться зливний краник води. Воду краще використовувати в цих двигунах, тому як тосол і інші охолоджуючі рідини зменшують ресурс цього двигуна. Трохи надаючи вигляд двигуна зовні, згадую, що не розповів вам ще про паливний насос, ось він де розташований. А також це ідеально збалансований двигун між 8-кою і 12-кою. Кому замало 8-ки або забагато 12-ки, найкращий вибір – це 10-ка. Відкрию ще невеличку тайну. Кришка, куди заливається вода в радіатор, має два положення. Перше положення – раз – це на літо. Друге положення – два – це на зиму. Тобто, якщо ми на зиму заливаємо воду і використовуємо його зимою, ми закриваємо на два оберти. Бачите, один оберт – раз, щелчок – це на літо, для того, щоб давати змогу виходити зайві пари. А на зиму закриваємо двічі. Шановні глядачі, тож, проводячи цей відеоогляд надійного, економічного, мотоблочного двигуна «Заря SH-101E» з електростартером, хочу надати вам ще інформацію, що в нашому магазині «Планета Залізяка» міста Новоград-Волинський в продажу є аналогічний двигун «Заря SH-101» без електростартера. Тож на ваш смак ми запропонуємо вам будь-який двигун. Ці двигуни встановлені на мотоблоках «Заря SH-101» та «Заря SH-101E» за роки використання довели свою надійність та витривалість. На нашому сервісі ми надаємо гарантію від свого магазину, а також після гарантійного обслуговування
такі двигуни з'являються дуже рідко. Ви можете побачити в ресурсі YouTube, як власники таких мотоблоків, як Заря 101 або 101Е, викладають відео. Відео викладено в 11-му році, в 12-му, вони і досі працюють. Тому як цей двигун ідеально збалансована і ціна, і якість. Тобто, якщо вам замало 8-ки або заважко і забагато 12-кінного мотоблока, люди зазвичай у нас брали 10-кінні мотоблоки, на яких і агрегатовані ці двигуни. Заря SH101 та двигун Заря SH101E – це перлина модельного ряду двигунів торгової марки Заря. Пропонуємо вам його придбати у нашому магазині. Заходьте на сайт Zarya.ua або завітайте до нашого магазину місто Новоград-Волинський, Житомирська, 104. Ми надамо вам тест-драйв. Ви почуєте, як він працює, його звук та побачите його вживу. З вами був Віталій Бойчук. Дякую за увагу!